Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні теми випуску. В лавах Національної гвардії поповнення в Миколаєві бійці склали присягу на вірність українському народові. Регата, присвячена десанту Костянтина Ольшанського, стартувала в Миколаєві. Присягу на вірність українському народові складали сьогодні призовники строкової служби Національної гвардії. Військовослужбовці весняного призову прибули до військової частини 3039 з Івано-Франківщини, Львівщини та Миколаївщини. Три військовослужбовці поповнили лави Національної гвардії України. На території військової частини 3039 призовники знаходяться з травня. Після підготовчого періоду складають військову присягу. Серед них і 21-річний Олександр Коробець з Южноукраїнська. Протягом місяця солдат встиг себе зрекомендувати та отримав грамоту від командування частини. Солдат нестиме службу півтора року. Закінчив 9 класів школи, не повністю середню освіту, після цього здобув середню спеціальну освіту, за освітою електрогазозварник. Потім працював та прийшов служити. Обов'язок кожного хлопця, там, мужчини, а так і по душі також, особисто мені. На присягу до військовослужбовців приїхали близькі та рідні. Світлана Коробець каже, пишається єдиним сином. Він дуже сюди хотів довго попасти. Тому ми попали в 21 рік. Взагалі, в наш час військова частина пропонує дуже багато для молодих офіцерів. По-перше, це вихованість, дисципліна, це раз. По-друге, це гарний заробіток. По-третє, це багато умов для подальшого зросту. Вони мають право навчатися далі у закладах і мають отримати якісь офіцерські звання подалі. Тобто це майбутнє України. Якщо у нас ще Україна буде дисциплінована і завжди йти на такому шляху, то взагалі все буде добре. Підтримати онука приїхав і дідусь Григорій Стаценко. Настоящий солдат. Не опозорив мою гідність як солдата старого покоління. Я служив своє время в Германії в 71-73 році. Армія була настояща, сам при Союзі, що це. Тепер дивлюсь, армія возрождається з таким вже гордістю. Ми вже за нашу армію думаємо. Він спортивний такий парень, він підготувався дуже хорошо до армії. І я думаю, що з нього буде дуже добрий солдат. Священник прочитав молитву та благословив новобранців. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством. Завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Солдатів нагородили грамотами за наполегливість та старанність, яку ті проявили протягом першого місяця служби в частині. Були заняття з тактичної підготовки, з строєвої підготовки, з радіохімічної підготовки та інших предметів, які вони навчалися не тільки на базі військової частини, а ще на нашому військовому стрільбищі. Також були проведені бойові стрільби з ними та військове злагодження відділень. Дмитро Горбачик каже, військовослужбовці, що мають вищу освіту, служитимуть рік. Ті, що мають середню освіту або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста – півтора року. Військовослужбовці строкової служби не будуть перебувати і не будуть виконувати службово-бойові завдання в зоні операції об'єднаних сил. По завершенню заходу нацгвардійці заспівали військово-патріотичну пісню під акомпанемент військового оркестру. Катерина Балєєва, Василь Філімон, новини, ЮА Миколаїв. Нагадаємо, вчора в Миколаївській обласній станції переливання крові військовослужбовці цієї ж частини Національної гвардії України здавали кров для дітей, що лікуються у відділенні онкогематології дитячої обласної лікарні. Здали кров 35 військових контрактної та строкової служби. За рік до Миколаївської обласної станції переливання крові звертається близько 10 тисяч донорів. Одна людина здає 460 мл крові.
У Миколаєві розпочалась щорічна регата, присвячена десанту Костянтина Ольшанського. Крейсерські яхти курсуватимуть маршрутом Миколаїв-Очаков-Миколаїв. Зареєструвалось 35 екіпажів, різні борти, учасники з різним досвідом, яхти крейсерські. В чому відмінність від олімпійського типу суден, пояснює 14-річний Валерій Гарнага. Хлопець займається вітрильним спортом 7 років. В цій регаті йде на борту яхти «Спрей». Олімпійські яхти трохи менше. Олімпійські трохи менші, а крейсерські збудовані так, щоб можна було йти на довгі дистанції. Ночівля на них була. І якщо на олімпійських яхтах можна ганяти олімпійські дистанції, короткі, як правило, там кілометр, кілометри два, то тут кілометрів 20-30 можна пройти. Про технічний стан та кваліфікацію судна говорить батько Валерія Костянтин Гарнага. Ну, скажімо так, не молоде судно. Несколько років назад ми йому 40 років відмічали. Ну, скажімо так, не молоде судно. Декілька років тому ми йому 40 років відзначили. Це талінське будівництво, проект «Четвертак». Це дерев'яне судно класичне, яке, звісно, потребує догляду, потребує рук. Наш вітрильний сезон розпочинається ранньою весною з підготовчих робіт. Ця регата щорічна. Станіслав Байнов 49 років ходить під вітрилами. Розповідає про цьогорічний маршрут. Вона не така сильно складна, якби був вітерок. А якщо немає вітру, ну... Вона не така складна, якби був вітер. А якщо немає вітру, будемо намагатися ловити його. І спека ось що б'є сильно. Тут не заховаєшся в тінь. Ну, дистанцію, звісно, цікаво зробили. Прибрали всі контрольні буї, тобто будуть зрізати, будуть сідати на мілину. Мілини багато в нас. Найшвидший екіпаж отримає перехідний кубок. Це традиція, говорить організатор Олег Остахов. Це перехідний кубок воїнів ольшанців, який отримає найшвидший екіпаж, який займає по фактичному часу мінімальну відмітку. Штиль, спокійна вода не заважають яхтсменам рушити. Гонка триватиме 2 дні. ...19 червня серед 7 класів яхт нагородять найшвидший екіпаж. Це відбудеться навпроти адмінбудівлі Миколаївського обласного яхт-клубу. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятников, UA Миколаїв. І на цьому в мене все. На все добре.